Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. Ось епіцентр падіння уламків ворожого шахеда у Святошинському районі. Це багатоповерхівка на 16-му поверсі. В цей момент, коли тут виникла пожежа, тут знаходились люди, і вони дивом рятувались. І, як вони нам розповіли, вони в перші хвилини під час пожежі пробували самотужки навіть її загасити, забрали найнеобхідніше і швидко пішли в укриття. Скло посипалось, там вогонь почався. Два відра води помогло, зовнішнє. Пінопласт почав горіти, документи, цінні речі, їх вниз. У цьому висотному будинку постраждали останні два поверхи. Саме тут зайнялась пожежа. Госпіталізовано поліцейського, який приїхав гасити полум'я і надихався отруйним газом. На момент гасіння пожежі з будинку евакуйовано два десятки мешканців. Біля висотки розгорнули штаб допомоги психологів та медиків. Місцеві кажуть, усе сталося миттєво. От воно гуло, і раптовий, і дивимося в вікно, бо це ж напроти і горить. Я бачила, що горить на верхніх поверхах, і до мене ще треба горіти і горіти. Вибуховою хвилею вибило вікна також і в сусідніх будинках. Галина з 5-річною дитиною встигла заховатись в коридор, але каже, вони добре бачили, як гасили пожежу з вікон напроти. Такий був зрив, а в нас якраз воно балкон на 10-му поверсі. І повністю було видно, як загорівся та 15-й поверх, а від нього пішов та 16-й. Мене дитині 5 років. Та схватили на руки, побігли. На цю хвилину слідчі оперативна група обстежила найбільш зруйновані квартири і дозволила людям зайти додому. Підключено світло та вода. Сміття в місцях руйнувань прибирають комунальники, а господарі вигорілого дому показують рештки двигуна з шахеда, який знайшли у себе у вітальні. Тобто влучання було сюди? Влучання вже було в ніжній. Але уламок шахеда тут теж. На 15-му поверсі в іншій квартирі, що горіла після потрапляння уламків шахеда, Христина, господиня оселі, показує вигорілий після пожежі балкон та старовинну ікону, яка тут вціліла. Іконі 200 років, вона пройшла Другу світову і нині, хоч і була поруч із пожежею, не згоріла. Прабабуся розповідала історію, це така цінна річ для нас. В хаті висіла ця ікона і залетіла молнія, блискавка, і вона попала ось сюди. І ікона тріснула, а будинок залишився цілий. Зараз 2024, і вона не згоріла, але вона ж дерев'яна. І вона була близько до полум'я, бо тут все згоріло, а вона ні. Комунальники розгорнули тут пункт видачі спеціальних захисних плит та захисної плівки для оселі, яких розбиті вікна та балкони. А рятувальники та слідчі з'ясовують масштаби руйнувань. Світлана Березівська, Андрій В'ятошкін, ТСН 1+1 Марафон. Єдині новини.